вітаю на каналі Костянтин Грубич в такій чудовій різдвяній атмосфері. Це село Мостове, Житомирська область, колишній Адрушівський район, тепер Бердичівський. Тетяна Васильівна Іванова, керівник народного фольклорного колективу «Затишок», зараз покажуть мені і вам, як вони готують крупки. От я думав, що це кащена каша, а от все ж таки не так. Наталя Вікторовна Стеценко, ось ця красива жінка, вона зараз буде розвінчувати міфи, мої міфи, що качана каша з Полтавщини, ту, що Олена Щербань мені показувала, і крупки – це різні речі. І от я вам скажу, я дуже так довго вже досліджую, вже 20 років я досліджую українську традиційну культуру харчування, але от саме качана каша, вона випадає з поля зору моїх наукових студій, бо їй, по моїм підрахункам, всього років 300. Родом вона з Диканщини. І, очевидно, вона з Диканщини пішла у сусідній Зіньківський район Полтавської області і Котелевський. А вже відсіль вона трошечки, дівчата почали заміж виходити і десь її трішечки готують. От у Житомирі я чула, в Житомирській області готують, але я допиталася, і жінка вихідець з Полтавщини. Тому я з повним таким авторитетом заявляю, що качана каша – це полтавська страва. Да. От ви ж бачили, як на Полтавщині це робить? Це інша історія. Пшонина. Я не бачила по телевізору, як вони там роблять. Чула так за качану кашу. Ну кажуть, що то тільки в Опішні, більш ніде в світі. Ну чого ж, бачите, і в нас ще таке є. І ми з цими крупками вже були по білому світі, де ми не були. І в Києві ми були, і в Білорусії були. І куди ми не їдемо, ми їх з собою возимо, ці крупки, качаємо. За їх знають багато. А на Різдво можна їх робити? Звісно, можна. Ну, це така наша традиційна страва. Її вже більше, ніж 300 років цим крупкам. Це наші і баби, і прабабусі, вони качали ці крупки і качали їх на всякі і свята, і навіть і в буденний день можна їх накачати і наварити, бо це дуже смачна страва. До їх треба зарубати домашню курку, і вони варяться, оце вариться домашня курка, а тоді закидаються вже крупки і ще вариться. Це 4 години приблизно треба варити їх, щоб воно все зварилося, тому що це ж воно там накачана мука, яйце. І воно доволі таке, ну, грубий слой там накачується. Грубичу накачайте, я грубич, якраз грубий шар. Да. Робіть, я пішов дивитися, спостерігати. Ну, дивіться, у нас є такий рецепт. Ми беремо чарку пшона, так? Ми будемо розбивати сюди яйця. На рецепт береться 10 яєць. Угу. От, зараз я ось дівчат попрошу, вони розіб'ють ці яйця і зіб'ють. Візьміть. Яйця збиваються до піни такої, щоб гарно збиті, щоб були яйця. І так, знаєте, як показують, о, побачив, я їх накачаю. Так, ніхто не накачає. Треба дуже знати, скільки треба давати яйця спершу. Дуже капельку. Якщо тільки багато яйця ми наляли, все, балабуха зліпилась і вже ми не качаємо. А якщо по чуть-чуть, ми тільки змочуємо, змочили і муки, і все викачуємо. Але покажіть цю приспособу. Що воно? Як? Це називається якось? Це ручний міксер. Така вертушка. Так, да, це з дерева зроблене все. Воно має назву свою? Ну, ми просто кажемо вертушка. Да. Ну, збиваємо. Збивач. Такий ручний міксер. А молоді дівчата зараз користуються таким? Так. Да. У нас всі, ну, хто робить крупки, але в нас більша, основна частина села жінок вміють робити. І діти, і жінки учаться, передається з покоління в покоління. Бабусі учать своїх внуків. А вже в сусідніх селах є таке? Немає, тільки в нашому селі. На Житомирщині тільки в нашому селі. Ніде немає. Це ваш такий ексклюзив, да, я зараз кажу. Да. Треба вміти накачати, я вам кажу. У нас була така старожил, 103 роки, на жаль, вона вже померла ось недавно. Так вона каже, я була малою, мене вчила прабабуся качати крупки. Вона каже, я була маленькою, вони качають, я краду яйце і в кущі, щоб навчитися качати крупки.
стараємося, щоб це вдома були ці ночви, і качаємо. А як їх мить після цього? І вони не миються. Тут, дивіться, якщо воно накачається, ложечкою там вишкріп, трапочкою все витер, і вони такі остаються. Бо зараз люди подивляться, я недавно показав, як пиріжки робили в курятині. І що вона в ту саму миску, де був заміс, вона знову тісто, ну, борошно кидає. Ні. І вона каже, що нормально, закваска. Тому що... Воно, бачите, ось видно, як воно шкріблося ложкою. А це закваска, в нас, ну, качаються вони. Да. Ну що, починаємо? Да. Ось дивіться, збили яйце. Я беру дуже-дуже трошечки цього яйця. Отак капнула на пшоно і мочу його. Ось я його змочила, воно наче там і трошечки муки, і качаємо. Але я ось пару раз змочу, і ви зразу побачите, наскільки збільшується пшоно. Якщо правильно качаємо, да, правильно, якщо правильно почав. Ось такі ось. Оце з однієї пшонини, ота одна горошинка. Оце в кожній горошині одна пшонина. І це, оце, поки викачає їх 10 яєць, це буде 2 години роботи. Щоб получились ось такі крупки. Їх можна заздалегідь накачати, висушити і потім варити. Вони можуть лежати. Як макарони. Да. От я буду качати, якщо я викачаю, це ці... Крупки займуть оце всі ці ночі. А вас руки не болять їх качати? Ви знаєте, після цього як масаж на долоні, вони такі робляться ніжні, дуже-дуже добре. Як у маленької дитини. Да. Ви можете спробувати. Що, я навіть можу? Да. А чого ж ні? А оці кольця все, воно заважає? Ми качаємо, не заважає. Хочете, зніміть. Не треба. Щас. Я оступлюся. Наталя Вікторівна стане, ви сідаєте. Да. Тільки ви не забувайте, що Наталя Вікторівна порука здасть, якщо неправильно. Тільки в одну сторону. А в будь-яку? Не можна. Яку? Качайте до мене. Туди? Да. Тобто за годинниковою стрілкою? Да. Ні, про за. Да. За. Отак. Отак, змочуйте. Щоб вони були в кучі, так? Ні. Ви покажи рукою, отак. Щоб воно більше... Сильно не на? А тепер до кубки. Як ви крутите? Нічого. За що ж таке? Зразу критика яка. Отак. А тепер укачуємо муку. Тобто, отак... Да, потрошечки. Це багато? Ну нічого, мука вона не повлияє. Чувствуєте, які вони під руками? Сухенькі? Ще нічого не чувствую. Я боюся, щоб на мене насварили. Та не будемо сваритися, ви качайте. І воно ж відчувається на пальцях. Тоді воно дуже масажує пальці в долоні. Точно, дуже. Це як руки будуть спа. Як у маленької спа. Долоні. Да. Український спа. Так, слухайте, ви можете так... туристів приймати на майстер-клас. Посадили півдня. Якщо ви нам поможете, то ми будемо приймати. Я поможу. Да. Мочіть. Ні, мочіть. Ага. Стоп. Да. Не на одному місці, а такого, як по всіх, типу, отак. А, тому і ночви, що... Да. Бо якщо кругла оця... Ага. Так, неудобно. О, а тепер до кубки. Слухайте, оце подивляться зараз там... І будуть качати. Опічні, будуть кричати, що це вони наші? А ваше ж тут викати 300 років вже. А може це якась невістка з Полтави приїхала? Ні. Корінна жінка, якій було 102 роки, вона недавно померла, оце вона розказує. Так, до кубки. Трошечки муки. Це треба руками. Оце де збилося. Пожди. Треба... Ні, Тань. Чуть муки і мукою і гарно по ночвах. Воно повинно розцегукатись. Вони ще маленькі. Розцегокатись. Розсипатись. Ні, мені більше подобається розцегокатись. Знаєте, в нас був Клопотенко приїжджав. Не так. Куди?
ту сторону. І ми йому таке сказали слово переборщити. А він каже, я ще такого і не чув. Як не чув? І навіть я чув. Ага. Ну, правда, я ж старший. Я йому кажу, тільки не переборщити яйця. Так що і Хлопотенко до вас з'їздив? Так. Да. Отже ж. Я вам хочу випереди у вас. Колектив «Затишок» є носіями елементу нематеріальної спадщини України та так, не сваріться, страви. Не сваріться. Ну, що ви... Все нормально, все нормально. А ви це зафіксували? Оце, що ви накачаєте, ми вам віддамо вдома наварити. А так, значить, це треба 3 години качати. 2. У нас є накачані, ми дамо. Готові. Воно вправо, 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 вправо. Слухайте, це так цікаво. Да. А співаєте? Немає нічого про крупки такого. Є в нас пісня про крупки. Да, ми самі її склали собі. А ну. А в Ростовому крупочки качали рано, ой, рано. В Ростовому крупочки варили ми рано, ой, рано. Що, все? Ну все, ви все муку та муку, треба ж трохи яйця. Та ну йо. Ну, дуже багато муки вже. А ну мочіть. Так. Все вже наліпили балабуху. Хай уже буде. А це я наліпив? Так. А як же живітку виряти? Тако, дивіться. Ви трошки напортачили. Ну нічого. Ще й не трошки, а й добре. Давайте докупи, ми ще раз змочимо яйцем, бо дуже багато муки вже насипали. Це вже вважайте, що у вас не вийшло. На 50%. Ну, а воно все ж таки розковбаситься там далі? Ну, звісно, розковбаситься вдома. Знаєте, так як для себе там ви будете, то воно розковбаситься. А як для Клопотенка, то вже... А щоб десь показати людям, то так не піде. Треба старатися, так. То я дуже стараюся. Ну, звісно, стараєтесь. Для першого разу це дуже гарно. Не треба дуже дрібнити руками, а потихенько, широко, потихенько. Докупи. Укачуйте. Так ви скажете, що не можна муку. Можна. Ну ми ж покропили тільки що яйцем, значить зразу й муку. Треба всі захапувати. Отак. Та може і давайте в 4 руки, як ото на піаніно на 4 руки. Та нормально вони качають. Це забавно. Це дуже забавно. Я а думаю, тепер так знаєте, долоні що... свої. Як вони? Пашать. Ой, трошки такі? Пашать. Уже треба яйце сюди? Да. Так, оце зрів до купи. Так, балабуху ви розруйнула. Да. Так. Мочіть. Хорошо, ваш та який майстер-клас. От удома дружині накачаєте свої. Знаєте, це можна безкінечно сидіти качати. Бо це ж 2 години треба його викинути. Головна ідея зрозуміла. Да. Що ми то зараз поїдемо далі. Нам на Тернопіль ще дорогу тримати. Ага. А якщо ви хочете, по-перше, навчитися, приїжджайте на Житомирщину, село Мостове, це недалечко від Андрушівки, дорога непогана, да. В принципі, ми доїхали без особливих, так би мовити, перепон. Ну, ще на Мостове ми не їхали. А на Мостовому будуть сюрпризи? О, да. Там цип-цип. Цип-цип-цип. Ну нічого, а потім наїсися цих крупок і... А чим крупки з м'ясом, з варенням? Вариться з курячим м'ясом. Курячим. Я ж вам на початку казала, треба домашню курку для цього. Ми варимо домашню курку, а тоді кидаємо туди, у цей бульйон, крупки. Різдво прийшло, да. А до Водохреща ще ж там купа свят. Да. От. То це можна буде як святкові страви використовувати? Звісно. А що ж? Дивіться, якщо ми їх порцію закачаємо, ми ж відро собі не наваримо, ми наваримо половину, а половину ще й на Водохрещі наваримо. Ну, на Водохрещі там голодна віліє, значить на Старий Новий рік наваримо.
ось я вам хочу показати. А тепер далі дивіться, на Тетяни і без кінця і вони краю. Зварені. Бачите, які вони? Ой, які гарні. Бачите? Воно ні на що не схоже. На перловку ну... ні. На макарони ні. Да. Оце ж дивіться. Ось воно таке закачувалось. Ось таке вже воно, як воно кінчилось качати. А ось таке воно зварилося. А ось таке вже воно зварилося. Разом з м'ясом чи окремо? Ну як, з м'ясом? З м'ясом. Звісно, з м'ясом. А скільки часу оце варять? Варимо спочатку курку там, з півтори години, допустим. А тоді кидаємо крупки, і вони дві години це точно вариться. Mm. Смачно? Я думав, це як макарон. Ага. А воно таке м'якше, ага. Ніжніше. Ну так. Да. Ну так. Да. А пшонинку ви там відчуваєте всередині? Так? Ну це знаєте, як принцеса на горошині. Так, да. Це... да, да, да. Ну вам смакує? Mm. Я не можу показати цю... Але вона відчувається. Так, так. Одна, так. Але дуже цінна. Да, да. Друзі, це дуже цікаво, це смачно, це прекрасно. Якщо ви вдома не вийде, то як мінімум приїжджайте на Житомирщину. Село Мостове, да, Андрушівський, да. Тепер Бердичівський район. Вам там нагодують, покажуть, пригріють. А ночувати є де у вас? Знайдемо. Знайдемо. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, любіть Україну, бо вдома найкраще. Це кажу вам я, Костянтин Грубич, дуже скромний чоловік. До побачення.